Одеська область утримує лідерство за кількістю нових інфікувань коронавірусом. За останні 24 години захворіли 1605 осіб. У ковідному антирейтингу Одещина посідає друге місце після Дніпропетровської області. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу померли 37 пацієнтів. 93 особи змогли побороти недугу. Наразі в одеських опорних лікарнях вільне лише 31 місце для госпіталізації людей з підтвердженим діагнозом. У регіоні ліжка зайняті на 78,2%. Цілодобові центри масової імунізації за останню добу встигли зробити понад 10 тисяч щеплень, а другу дозу отримали майже 5 тисяч осіб. Зазначу, що в регіоні продовжує діяти червоний рівень епідеміологічної небезпеки. До режиму роботи торговельних центрів, окремих закладів культури та харчування приєднався і промринок «Сьомий кілометр». З 26 жовтня для відвідування ринку необхідно буде пред'явити сертифікат вакцинації, довідку про те, що відвідувач перехворів на ковід протягом останніх 180 днів або негативний результат ПЦР-тесту.